На що йдемо мало на прогулянку? Йдемо. Може без чаю якогось нарізали. Йдемо. Ножниці візьміть. Я вже взяла. От собі мало візьмемо солонину з печі. Зараз уріжу хліба. На. Два кусочки хватить може, ні? На всякий случай ще треба. Ось дві тарілочки ще покласти, а треба бумагу взяти. Ну, помалося збираємо та йдемо з Богом. А ну. Чекайте, протягну. Побувайтеся ти до мене. А ну, бувайтеся. Закрию, а там тут закрию. Чекаємо там через все. О. Помало. По дорозі помалу, а я піду там провірю туди. А де це вийдемо? Та там вийдемо. Я згори зайду там. Тут ми себе заблудили. Не заблудитися, ну все, я там вас вийду. Які там міленечко. Рожечок. Рожечок молоденький. Ось ми ще знайшли хоч пару. Ти файні солодкі.
Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Ні, який файний рибочок. Вижу, який красунчик. Файн. Яка краса. Вижу, який красний. Який один красавець. Який красний. Є. Красивий. А ну, та ви щось назбирали? Назбирали. Ну, та файно ж ти назбирали. Ну, Та я мало а назбирав. йоди. Видиш, який файний. Ну, а ну. Файний. І який красавець. Такого поцілуйте. Білих нема поки, але вони скоро будуть після цих. Я зараз вас лишу, ви наріжете як фельнича, а я піду туди ще провірю білі, чи не є. Хуйте туди на сонце десь. Зрайте тут ще один грибик. Сюди покладу. Ну, один десь на то. На сонце. Оде йопенький. Пенька вже є. То ще може літній. Ну. І там збоку кради. Так. Та добре, вже повний кошар грибів. Я візьму цей кошар, а ви тут помало наріжте, як темничок і це безуєте, а я піду ще білі гриби провірю. Я себе лишу їдіння, а як прийдете, то спечемо солонину. Там без ножиці. Ото я даю кульку. Я собі малий кошарчик візьму, та йду провірю. Я довго не буду. А тут є і ожина, та і зічка.
нарвали? Ну, не в руку. Та нема, білих нема, Ну, та не йдете. рижиків, лисички. А я от білих нарвала. А, то добре, де хватить на чай. Ну, на що? Ну, це видиш, якісь файні, що знайшов. Ти благо, то все благо. Рижики то- смачні. Правда? Дуже. Воно що білих на білі скоро мають бути. То все таке. Та файно. Ну, то слава Богу. Вже не зря ми з'їздили. Богу дякую. Давайте то сюди зав'яжіть. То там десь нижче сало спече. А ну, чекайте, друзі. Ну, ви мені зав'яжете. А не помочила? Ну, Один помер, десь там солонину спече. так мені не помагає. А ну зайдете. Акуратно. Радість не. Ну, Ну, видите. підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Ну, Ладно, ви мати букет. дякую. Складіть то разом, та й десь у вазу поклав. Старайтеся на мою руку лежити. Там уже легше буде. Нема коду. Вже немає. Вітамінка. Спочатку поламали, та солонину вже вдома спечемо. А ну води піду, я вам принесу напитися. Мало водички. Ну, все каже, що в цьому потічку золото би мало бути. Щоб якісь геологи прийшли та попробували. Вищенька, та тут дехто в городах таку воду купували. Та й купують. Буде риба, трохи випустити. Вже будемо вдома їсти. Ну. То десь треба буде на другий тиждень йти на білі гриби. Коли тиждень на білі гриби.
відпочиньте, так будемо чистити та поваримо. Ну, давайте прямо. Візьміть тут столиць, подивіться. Ну, давайте ставимо. То всі файні. Ось такі хоч були. Такий красивий. Гуденький. Добре, що ми пішли, ні? Ну, добре, який молоденький. Добре, що ми пішли. Щоб не бавився, не виходив. Який симпатюк. Мені теж симпатично. Вже братик того, така Ну. симпатюлька. То я два знайшов разом. Так, видиш, який красивий. Такий файний. Шкода його різати. То вже все. Що? Ну, все. І до води зачерю, то помиємо та класти варити. Ну, ви посадьтесь на то.
Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Що, туди?
Сир. Най вже принесу хорошо. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру.
цвіток купив. Добре, добре, який файний. Не знаю, правда, Ну, як це дякую, називає. файно. Та там покладіть собі. Варили борщ. Варила, О, нагадала, це ми добре. Я хліба наріжу. Добре. А ну то мечте. Тоді мечте. А м'яса не було? Є м'ясо, я зараз і м'ясо дам. Ніж такой візьму. Мені хватить, все, більше не давайте. То ребро? Угу. Добре, добре. А сметану не маєте? Маю сметану, ложку треба взяти. Дай ложку візьму. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Ну вам кільку. Шина. Патис. Сідай на пічку. Який файний борщик. Добре, ще й капуста. Ну. Ще капуста, все. То вже все своє. Який добрий борщик, то все своє. Фасолька своя, капуста, кромплечка, все своє. То все. Ви додавали кетчуп домашній? Ага. Томат. Ну. Угу. То все своє добре. Слава Дуже Богу. добре. Ну, файно, дякую, дуже добрий борщ. На здоров'я. Цвіток не забудьте поливати. Не забуду, ні.
провершу. Хай би може вже сюди. Найліпше все загріє. Іде. Білавку давати. Давайте, вже все загрів. Угу. Ложку, да. Я туди.
Добре, це тепле. Угу. Бачиш. Дуже добре. Дякую. На здоров'я. Фелікс, сидячи. Тіп-тіп-тіп. Тіп-тіп-тіп. Ловись. Тіп-тіп-тіп. Богородице, Діво, радуйся, благодатна будь Бог з тобою. Благословенна ти в жінах, благословенний плод чрева. Якось нам породили ще Христа, Спаса, Зловителя душам нашим. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Я селедку чищу. Чисти. Ось така виду жирна. То сало, це ікра. Ні, Ікра. Це сало. сало. То було, може, зверху сало. Та то потім. А я тут у ванку ще. Так, як не стане, то ще піде видно. То може треба дещевині видімати. Ні. Ні?
куди? А це поріж на дрібненько та курю. Зараз винесемо кулю. Ми ж ще тут у сюлі. Ні. А це тепер зіме. Іду ще олію. Так воно поперевертай. Все. Холодильник. Молочко. Добре. Угу. Ні, чуть. Не дуже солена. Буде коли таке. Я люблю молочко все. Ай, ну. Угу. А я деколи я філе люблю. Кусочок з'їсти. Коли файно є. То наші маленькі кури, не дай Бог, я тобі дам. Маленькі.
Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Куда? Давай, виступай. Пішов. Сядь і чекай. Сядь. Сядь і чекай. Чекай. Ти скучав? Ти скучав, красивчик? Красивчик. Ось ще тобі свіжий.